Медичного автопарку. Лікарі в Кропивницькому отримали в допомогу нові реанімобілі преміум-класу. Швидкі французького виробництва зійшли з конвеєра цьогоріч та оснащені передовим медобладнанням для порятунку важких хворих. На цих машинах медики виїжджатимуть на екстрені виклики до пацієнтів з інсультами, інфарктами та іншими смертельними патологіями. Хто передав імпортні реанімобілі та скільки одиниць – Володимир Іванченко розкаже далі. Старший фельдшер Максим працює на станції швидкої меддопомоги 18 років. Виїжджав на виклики ще на стареньких моделях реанімобілів, тож має з чим порівнювати. Каже, на відміну від попередниць, новенькі швидкі С-класу – це флагманська серія серед реанімобілів. Машини укомплектовані за останнім словом техніки. Медик назвав автівку реанімаційним залом на колесах. Це дихальна апаратура. Туди входить кисень, киснева магістраль, апарат штучної вентиляції легень. Кардіологічна апаратура – це дефібрилятор з функцією автоматичної дефібриляції, ручної, моніторування під час транспортування та кардіостимуляції. Монітор пацієнта для визначення рівня кисню в крові, рівня вуглекислого газу, температури тіла пацієнта і вимірювання артеріального тиску. Інфузійний насос для точного дозування препаратів під час введення, коли транспортуємо пацієнта. Одна з родзинок цієї серії реанімобілів – гідравлічні ноші-каталки з пневматичною подушкою. Вони дозволяють транспортувати пацієнта ямковими автошляхами та бездоріжжям без шкоди для його здоров'я. Ноші працюють окремо від автомобіля, і це дає змогу комфортніше доставити цього пацієнта до лікувального закладу. Пан Геннадій – водій-механік. Він першим перевіряє реанімобілі. Після огляду підтверджує, що машини в ідеальному стані та не потребують додаткових модифікацій. Він вже їздив на такій моделі, тож довго звикати до нового керма не доведеться. Як показала практика, на дорозі ці швидкі, незважаючи на габарити, напрочуд маневрені. Доправити медичну бригаду на виклик, запевняє водій, зможе за 10 хвилин. Автомобіль джампер Citroen. Має потужність 160 лошадиних сил, двохлітровий двигун тут, розвиває швидкість до 180 км, обладнаний навігацією, системою кондиціонування та автономним опаленням. Автомобіль дуже м'який, удобний для виїздів на екстрені визова. Обласний центр екстреної медичної допомоги отримав 3 новітні реанімобілі. Машини передали в рамках ініціативи першої леді України Олени Зеленської. Крім Кіровоградщини, нові швидкі поїхали ще у 8 областей. Донатили кошти на них меценати та приватні компанії з понад 70 країн світу. В зв'язку з її програмою United 24 були створено той благодійний фонд для підтримки України, і ці кошти були використані і будуть використовуватися для екстреної медичної допомоги, для захисту нашої країни. Загалом 3 реанімобілі для Кіровоградщини коштували більше 8 мільйонів гривень. Тепер в автопарку центру екстреної меддопомоги майже 90 автівок, що допомагатимуть лікарям рятувати життя пацієнтів. Володимир Іванченко, Олексій Овсянніков. Новини «Правда тут».